Сенсація! А ви знали? Як? Ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас! В рубриці «А ви знали» завжди готую для вас цікаву інформацію, яка буде не тільки цікавою і просто порадує ваші емоції, дасть вам такий, знаєте, позитив, а ще буде корисною для вашого життя. Так от сьогодні ми поділимося наступною інформацією. Українцям дозволили пред'являти електронне водійське посвідчення замість паспорту під час внутрішніх подорожей. Кабінет міністрів України дозволив використовувати додаток держави у смартфоні «Дія» для посвідчення особи під час подорожі літаком чи поїздом на території країни. Відповідне рішення ухвалили 29 січня. Хто з вас не забував паспорт, коли він так потрібен в аеропорту чи поїзді? Погодьтесь! Значно важче забути телефон, від якого ми майже цілодобово не відходимо, повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Уряд ухвалив запровадження експерименту, в межах якого під час подорожі залізницею або під час реєстрації на літак та оформлення багажу на внутрішніх авіарейсах пасажири зможуть використовувати для посвідчення особи електронні водійські права, внесені до додатку «Дія». До речі, наскільки мені відомо, вже ось-ось оновиться цей додаток, і туди можна буде додати навіть свій паспорт. Так. Це буде теж таке чув, так. Тобто досить таки зручно, коли ти вже все-таки матимеш у своєму смартфоні, у своїй програмі, відповідно, будеш мати свої документи для того, щоб не шукати їх потім, не забувати. Зараз як люди роблять? Беруть собі скани або фотографують собі на всякий випадок документи, щоб вони були в телефоні, а тут вони вже будуть упорядковані. Ось така інформація корисна для вашого життя. Скачуйте собі додаток «Дія», тестуйте його, і я впевнений, вам сподобається.